Бачите, що у нас маленька дірочка образувалася. Так, друзі, досить часто нас просять, дайте нам дешеві лампочки для ДХО. Ми бачили їх там на Аліекспрес, ми купили, тра-та-та. Чому це взагалі ніколи не можна робити? Взагалі ніколи, ніколи. Дивіться, от така чудова лампочка. В неї є такий резистор, який, як би, ну, обов'язково потрібен для того, щоб лампочка не робила отак от істерику. Ми не бачили, як отак от вона блимкає. Що ми зробили? Ми зараз підключили наш апарат, подали на цей, як би, на цю штуку 12 вольт. Ну, наприклад, тут 13 вольт, 12 вольт. Вона у нас споживає 27 Вт. Що ми зробили? Ми підключили і подивилися, наскільки довго може оця штука знаходитись внутрі фари. Якщо ви бачите, пройшло хвилин 5, і в нас вже йде маленький димок з резистора, якщо ви бачите. Ми зараз що робимо? Заміряємо температуру. Дивіться, температура 175 градусів. Зараз ми чуємо, відчуваємо запах дима. Вже в нас 175 градусів. Що ми бачимо? Ну, Назар, трошечки ближче. Що саме цікаве, якщо ви бачите, вже резистор проплавив фару. Він вже в неї, от бачите, що в нас трапилось. І коли люди кажуть нам, ой, ви такі дорогі продаєте, ми бачили на Аліекспресі такі дешеві, класні ДХО, вони такі чудові, вони такі класні. Ну от оце резистор, як би, у вас може через там, ви залишили машину там на аварійці, прийшли через там 15 хвилин, а цей резистор вже у вас висить під фарою. Якщо вам така, як би, штука цікава, то я рекомендую зайти на Аліекспрес, там такого дуже багато. Тому робіть свій вибір. Ну і я думаю, що... О, покажи, як фару. Ну, я... Дивіться фару. А ну, що там у нас? О, вже під фарою. Це нова штука, я не знаю, як ми постачальнику її повернемо. Але така штука досить цікава. Чи не цікава? Ну, вирішуйте самі. Давайте, покажемо.